2016 рік буде вирішальним для України і ймовірно для всього світу. Військова агресія Росії проти моєї країни, конфлікт у Сирії, триваюча міграційна криза в Європі, зростаюча загроза тероризму і економічна криза, що насувається, повинні бути вирішені. Наша головна мета у 2016 році зрозуміла повернути мир в Україні і встановити правосуддя а також міжнародний порядок. Україна продовжуватиме сумлінне виконання мінських угод. Ми будемо робити це, не зважаючи на те, що інша сторона продовжує порушувати свої зобов'язання. Ми вважаємо, що немає альтернативи політичному рішенню, тим не менш, необхідно застосовувати ефективні міжнародні інструменти для підтримки дипломатичного шляху. Давайте будемо чесними: без глобального тиску Росію не зупинити.